Доброго дня, шановні телеглядачі на ЮАКрим. Як і кожен раз в цей час, тема дня. В студії з вами ведуча Лариса Волошина. 80 років тому, 17 квітня 1938 року, у дворі Сімферопольської в'язниці радянське НКВС стратило десятки представників інтелектуальної та політичної еліти кримськотатарського народу. Вироками виїзної комісії військової колегії Верховного суду всіх репресованих було звинувачено в контрреволюційній буржуазно-націоналістичній діяльності та у членстві в політичній партії кримських татар Мілі-Фірка. Тут треба зазначити, що утворена в 1921 році Кримська АРСР проголосила своїми засадничими принципами пріоритети розвитку національних груп півострова, насамперед кримськотатарського народу. В той період активно вивчалася історія, етнографія, культура кримських татар, були відкриті національні школи, навіть кримськотатарський театр. Також виходили журнали і газети кримськотатарської мови. В той період навіть існувало постійне представництво Кримської АРСР в Москві, і головну посаду в ньому займав кримський татарин. Але починаючи з другої половини 20-х років, радянська влада почала проводити перманентні репресії в Криму під гаслом боротьби з місцевим націоналізмом. Так, у травні 1928 року вперше в історії радянських національних республік був засуджений і розстріляний голова Кримської АРСР Вілі Ібраїмов. У період колективізації приблизно 30 тисяч кримських татар були розкулачені, а потім знищені або вислані за межі півострова. Кульмінацією радянських репресій була депортація 1944 року, в якій, за різними оцінками, загинуло від третини до половини народу. Про національне відродження ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем Абібулою Саїд Джелілем, філологом, викладачем кафедри тюркології Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Доброго дня, Абібула. У мене перше питання стосовно мови. Тому що Ліна Костенко казала, що нації вмирають не тоді, коли не від інфаркту, а від того, коли в них відбирають мову. І в мене перше питання про кримськотатарську мову, тому що з одного боку ми говоримо про те, що вона має відроджувати, що її треба вивчати, але я хотіла би зрозуміти, чи достатньо зусиль самого кримськотатарського народу для того, щоб відродитися, відродити в першу чергу мову. Дякую за запрошення, пані Ларисе. Доброго вечора. Доброго вечора всім глядачам. Якщо ви почали з дуже гарної цитати Ліни Костенко, я хочу у відповідь вам навести приклад цитати великого Ісмаїла Гаспрінського, який якось написав: «Ми співчуваємо тоді, коли людина помирає. Ми можемо співчувати якісь біді людині, хворобі, але не бачимо, коли помирає мова цілого народу». Це дуже і дуже болісно для нього було. Це він написав ще 100 років тому. І я хочу тут нагадати, що, напевно, якісь причини є самого народу. Напевно, ми якось втратили зв'язок з минулим, перестали пишатися нашою культурою, якимось чином перестали за нею боротися і вимагати щось для того, щоб її зберегти. І тут ж є таке питання, що я розумію, що народ має плекати свою мову і культуру. Але після того шаленого геноциду, якому піддавала кримськотатарський народ Російська імперія, і більше того, після руйнації фактично слова, тобто переводу на кирилицю. Ми ж знаємо, що більшість творів культурних написані або арабською в'язю, або латиницею. І більше того, в Україні навіть в період незалежності впроваджувалися потроху самим народом, самим кримськотатарським народом впроваджувалася мовна реформа. Так. Зараз ми знаємо, що окупаційна влада просто знищила все, повернула до кирилиці. І от тут теж питання, що
Я просто хочу зрозуміти, що може зробити сам народ, а що має все ж таки робити українська держава, тим більше в цих умовах, коли російська окупаційна адміністрація продовжує нищити все, що всі культурні засади. Дякую за питання теж. Незважаючи на суб'єктивність да, моєї позиції, по-перше, я хочу сказати, що дійсно і кримсько-татарська культура, і особисто да, кримсько-татарська мова мають право на відродження і на розвиток в сучасному світі, принаймні на теренах України, не тільки Криму. Тому що останні, мабуть, навіть не 100 років, да, а після першої анексії відбулося найстрашенне, я думаю, можна так сказати, в історії кримсько-татарського народу, де після розквіту да, нашої державності Кримського ханства ми втратили разом і до сих пір не можемо зрозуміти ту цінність, ці високі да, здобутки, які були передані, не передані, на жаль, а втрачені нашим народом. Але незважаючи на все це, ми мали чорне століття, коли не розвивалася писемна мова. Да, це з кінця 18-го до кінця 19-го. Ми маємо Ісмаїла Гаспрінського з його терджиманом, який зробив неймовірне. Він підняв і поставив питання формування сучасної кримсько-татарської культури, не тільки мови. І завдяки йому з'явилося багато да, письменників, поетів, і ми зараз можемо казати про величезну скарбницю кримсько-татарської літератури. Ну, яку, і да. Тому тих розстріляних людей, про яких ми сьогодні згадуємо, і вже розстрілювали, і вже звинувачували в тому, що вони є послідовниками Гаспринського, що вони є членами Міліфірка партії, яка фактично проголосила про відродження кримсько-татарської культури, кримсько-татарського народу в 17-му році, на початку сторіччя. Чому це така дуже, дуже тонка тема? Тому що мені, розумієте, коли я, ви вже згадали про ханство, коли я розмірковую про ханство, я постійно думаю про те, що в межах кримсько-татарського ханства збереглися унікальні культури і унікальні мови, такі як, наприклад, караїмська, булгари, багато, кримчаки. Тобто, румська. Не, так, тобто, в принципі, ці народи були знищені на території Європи, або вони були асимільовані. І тільки в Кримському ханстві вони зберігалися, зберігалися вільно. Про що це говорить нам, сучасним людям? Про те, що ханство не мало політики асиміляції і не мало політики насильницької асиміляції. Ані насильницької, ані добровільної. Тому тільки це єдина причина, як ми можемо сьогодні бачити такий невеличкий народ, наприклад, як караїми, там 2000 людей, які зберегли, все ж таки збереглися. Так от, для того, щоб бути таким, треба мати підґрунтя величезне, філософське, культурне. Це ж не просто так. І я хочу зрозуміти, на чому це ґрунтується, на яких роботах, на яких філософських або релігійних, культурних засадах. Здібності. І йому це вдалося. І ми до сих пір навіть не розуміємо ту цінність, яку нам залишив Ісмаїл Гаспрінський. Це підтверджують і кримські, не тільки кримські татари, а й всі тюрки, турки, звісно, азербайджанці, туркмени, яким в свій час Гаспрінський дуже сильно допоміг. Скажіть, а чи зберіглися джерела? Оці старовинні джерела, чи вони є? Чи є по чому повертатися, по яких творах, до засад? Я думаю, що це справа майбутніх дослідницьких інститутів, насамперед, яких, на жаль, в Криму дуже і дуже мало осередків. Є центр, який, на жаль, зараз, я думаю, займається перекладацькою літературою на російську мову, а оригінальною не виходять твори. Це дуже і дуже, можна сказати, поганий стан. Крім того, ми знаємо, який стан з викладанням кримсько-татарської мови у середніх навчальних закладах, де кримсько-татарську мову у багатьох, да,
школах можна вивчати тільки після уроків і тільки факультативно та інше. Це дійсно ніяк не може бути зроблено задля розвитку мови. Ми маємо деякі спроби тут відродити, да, в Україні кримсько-татарську мову. І я можу поділитися з глядачами, досягнення маленьким, але для кримсько-татарського народу це дуже велике досягнення. Ми почали викладати кримсько-татарську мову як іноземну, і це зовсім інші підходи, це зовсім інше бачення нашої кримсько-татарської мови. І представники, ну, в більшості своєї, це українці континентальної України, з задоволенням вивчають і мають уявлення досить поширене навіть у порівнянні з Кримом, з носіями кримськими татарами, для яких це природнє, а для них це досить цікаво. От, до речі, це дуже цікаво. Хто складає більшість ваших студентів? Тут цікава інформація, можна поділитися, дуже цікаво. В 2014 році на базі Інституту філології було вирішено відкрити групу по вивченню кримсько-татарської мови саме для носіїв кримських татар, тому що, на жаль, ми, по нам відомим причинам, навчання українською мовою, да, українське, скажімо так, навчання було припинено в окупованому Криму, і ми чекали кримських татар саме. Але так склалося, що більшість наших студентів – це учні, да, континентальної України, які починають з абетки вивчати нашу кримсько-татарську мову. І я вам хочу, да, тут сказати з таким натхненням, що ми маємо вже деякі результати, де студенти можуть вільно і розмовляти, звісно, не всі. Пояснюють, чому? Чому вони вибрали саме кримсько-татарську мову? Ну, насамперед, це вони дуже вільні, вони дуже демократичні, вони дуже, да, волелюбні, да? В них багато, ну, все те, що подарувала Україна, вони зараз мають. Цю жагу до свободи, пізнати більше світ, і вони з цим прийшли, за екзотикою насамперед, да. А потім вже дізнатися, чому вони так багато років співіснували з іншим народом, який себе зараз позиціонує так само, як народ. Але вони, на жаль, нічого не знали, крім окремих якихось незрозумілих, да, питань в історії України, де позиціонують кримських татар не належним чином, скажімо, м'яко. Да? А от насамперед, якщо ми поринулись би у глибину історії України, ми знайшли би такий самий великий пласт історію кримських татар, історію Крима, да, де безумовно і кримське ханство, і до цього, і ми би збагатили би цей досвід. І це було б тільки плюс. І як для українців, так і для кримських. Це важливо, тому що наче українська культура і мова окрема, кримська татарська якось окрема, хоча це все українська культура. Так. Якщо Україна позиціонує себе як політична нація, то, безумовно, кримсько-татарська мова і культура є в пріоритеті. Це її відновлення і відродження. І отут питання. Чи спостерігаєте ви певну конкуренцію? Конкуренцію на базі Інституту філології безумовно. В нас вивчають, це унікально, в теренах Європи. Нас вивчають більше, ніж 30 мов. І це надихає набагато що, да, можна сказати, постійна зміна методології, постійний аналіз своїх досягнень, постійні спроби чогось нового.
це дуже цікаво працювати з українцями, які не проти вивчати, але так складно її, звісно, опанувати. Тому що, на жаль, незважаючи на те, що ми маємо всі підстави розвивати кримсько-татарську мову, вона не є зараз конкурентно спроможною, тому що нема досить гарної інформаційної підтримки, да, і різноманітних інтеракцій, тому що ми були не готові ось для таких змін. Але студенти намагаються зробити таким чином, щоб на майбутнє це було можливим. І це дуже радує нас. Ми не можемо оминути тему окупації, нової окупації і стану мови в Криму, тому що, наприклад, один з очільників російської окупаційної влади, Георгій Йофі, в цьому буквально на днях проголосив про те, що кримські татари не мають мати яких, тобто мають бути в Криму на загальних засадах, як всі інші. А минулого року з заголовування того ж пана Йофі був проведений круглий стіл, на якому обговорювалося якраз закон про мову кримський, окупаційний. І там от дивно, що вони позапросили експертів, наприклад, доцент медичного університету Віктор Харабуга, який проголосив, що в Криму немає корінного народу, тому не треба вивчати окремо мову і записувати. Тобто така цікава історія, що в Криму, те, що зараз відбувається, перше, ми вже говорили, що повернення до кирилиці. Тобто і це таке відокремлення народу від літературних джерел, від основ своїх. По-друге, оці дивні експерти, які проголошують, мови не треба, нічого не треба. Я хочу зрозуміти, наскільки є шанс зберегти от при всьому тому, що відбувається в Криму, і розвинути мову? Ну, ви знаєте, якщо ви задаєте таке питання, то дійсно треба знаходити відповіді. Хоча я вам хочу особисто сказати, що для мене це взагалі не є питанням. Як можна не знати мову сусіда, як можна не знати те, що відбувається в Криму постійно, те, що люди хочуть вільно розмовляти, а їм не дають на це права ніякого. Ми ж бачили, це коли людину звільняли з роботи за мову. Так, і крім того, я вам хочу нагадати, те, що ви сказали, ось реакція політиків, це для мене це не новина, тому що постійно апелювали до якої думки. Кримсько-татарська мова не така розвинена, нема методології та інше, хоча вони не розглядають, як це відбувається, який процес вже пройшла кримсько-татарська мова. Да? Незважаючи на складні часи, на складні роки повернення, ми маємо дуже багато літератури, яка видавалася за часи України. І ми повністю зберегли, да, класику для школи, класику для вишів. У нас є академічні видання, за якими можна викладати кримсько-татарську мову. І не тільки мови оригіналу, іншими мовами є. У нас є дуже багато перекладацької літератури. У нас повернулася довоєнна література, яку перекладали класики нашої літератури. І це теж джерело, дуже багато джерело для досліджень. Одною з реакцій народу на загрозу винищення, там у соціологів є 8 пунктів, як реагує народ, коли стає на межі винищення. Це одна з реакцій таких основних – це повернення до традицій, до культури і мови. Тобто народ намагається зберегтися, зберегти, вижити саме так, чіпляючись за мову і культуру. І тут зрозуміло, що те, що ми бачимо, що в Криму зараз вже майже андеграунд, такий підпільний рух, коли розвивається хіп-хоп кримсько-татарської мови, молоді люди, вони починають вносити цей модерн, цю сучасність, це як такий, це така можливість спротиву. Але українська держава тут.
має все ж таки, і ми це говоримо, не тільки зберігати саму мову, а відроджувати той рівень, який був знищений. І от тут питання, для того, щоб відроджувати рівень, необхідно все ж таки якось знайомити українців з тим величезним просто скарбницею кримсько-татарської культури. І от питання, хто це має робити і як це має бути? Щоб українці принаймні знали. Ну, я зі свого боку можу сказати, що мені не вистачає. Що мені не вистачає? Коли студенти приходять, і вони навіть не знають, що з кримсько-татарської літератури відомо їм. Це дуже мене турбує. У нас є курс літератури, де можна було запровадити в кожному класі якісь перлини, да? Ну, кримсько-татарської літератури і познайомити. Принаймні в перекладі, хоча б в перекладі. Звісно, в перекладі, в рамках вивчення української літератури. Це має займатися цим професійно, дуже компетентно міністерство наше профільне. На інформаційному просторі, да, ми маємо зараз якусь інформацію, але ця інформація має бути дуже компетентна. Да. Питання квоти, я думаю, теж треба варто піднімати, тому що я б хотів, щоб ось ці ідеї, да, Гаспрінського, двомовність, зараз була на сучасному етапі виконана саме кримсько-татарсько-українська, да? Кримсько-татарсько-український білінгвізм. Це, я думаю, завдяки ось нашим вже новим, для нас це дуже радісна подія, ми цього року будемо мати вже студентів з дипломами рівня бакалавр, да. І для них є ж, треба теж шукати якось поле діяльності, да. Це я такі особисті думки викладаю. І, звісно, культурний рівень, да, десь якісь обговорювати релігійні питання, да, щоб пояснювати, а не відсторонювати один від одного людей. Це, крім того, в нас є не тільки в Херсонській області, да, осередок, де мешкають кримські татари, є у Львові, є в Києві дуже багато. І це теж діти, їх треба навчати кримсько-татарській мові, хоч якимось чином. Дякую, да, подякуємо нашому гостеві, Абібулісі Джалілу, філологу, викладачу кафедри тюркології Інституту філології університету імені Тараса Шевченка за цю розмову. І оце дуже важливо, на чому ми закінчили нашу розмову. Українці, кримські татари – це одне те саме. Це кримська татарська культура і мова – це українська культура і мова. Це просто треба усвідомлювати. Для того, щоб Україна перепинила бути уламком Російської Радянської імперії, вона має стати країною-гарантом для унікального корінного народу. Країною, яка приймає кримсько-татарську культуру і кримсько-татарську мову як свою власну. На цьому я з вами прощаюся. В студії з вами була Лариса Волошина. Для того, щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці.